Варимо борщик. Загадки. Розгадай загадковий кросворд у виділеному рядку. Прочитай, що ми забули додати до борщику. Перше. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морква. Всі тички пооплітала, та до сонця ближче стала, щоб в довгастеньких хатинках визрівали намистинки. Квасоля. Є сусіденька в морквиці, худорлява білолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть. Петрушка. Не одну зелену свитку одягнула вона влітку. Ціле літо чепурилась та для борщику згодилась. Капуста. Як зазеленилась, усі веселились. Коли в борщ давали, сльози витирали. Цибуля. Шосте. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику ніяк не буде. Буряк. І у виділеному рядку у нас вийшло слово «картопля». Ось що ми забули додати до борщика.